В залі мами, чиї діти обслуговуються у поліклініці номер 2. Наталя Рибалко каже, не можна суміщати в одному приміщенні хворих дітей і дорослих. Он в ослабленном состоянии, с температурой, с уже с этим иммунитетом вообще вот на нуле. Він повинен в ослабленому стані з температурою, з імунітетом на нулі. Він повинен приходити через загальний коридор, через спільні лабораторії. На першому поверсі там приймають туберкульозних. Діагностика. Там обслуговується 142 тисячі жителів Інгульського району. Дорослих і наших дітей туди ось дорослими. Ну це злочин. Дитячу поліклініку, що на вулиці Космонавтів, 144, планують перевести в будівлю дорослої поліклініки номер 2 по вулиці Космонавтів, 126. А у будівлі, яку займає дитяча поліклініка, планують розмістити дорослу поліклініку номер 3, яка займає частину приміщень дорослої поліклініки номер 2. Було звернення від 3-ї міської лікарні. Вони знаходяться зараз на Космонавтів, 126, і ділять приміщення, займають, орендують частину центру ПСНД номер 2, яке знаходиться на Космонавтів, 126. Оскільки там місця вкрай недостатньо, а поліклініка доросла, там набагато більше звернень пацієнтів, ніж дитяча поліклініка, то вивчається зараз така можливість. У приміщення поліклініки на Космонавтів, 126, планують перевести тільки педіатрів, вузьких спеціалістів у інші дитячі медустанови – на вулиці Садовій та Бутоми. Це відбуватиметься у межах реформування галузі. Зараз всі вони знаходяться в одному приміщенні на Космонавтів, 144, де обслуговується близько 14 тисяч дітей. Це дуже зручно, що вона просто переходить в інше крило і не їздить по цим жахливим нашим дорогам, в цих, вибачте, смердючих маршрутках з цією дитиною, збираючи гарантовано всі віруси, які є навколо. Заступник головного лікаря 3-ї міської лікарні з поліклінічної роботи Юрій Дячук каже, їх спеціалістів нема де розміщувати, не вистачає кабінетів. У мене, я не соврать, що, по-моєму, 27 кабінетів, або 29. Всього лиш. У мене нет складу для медикаментів. У мене на сьогоднішній день, коли я прийшов, був один офтальмолог пенсіонного. Зараз у мене 25 офтальмологів. Але я більше їх не можу посадити в одному кабінеті. Члени депутатської комісії прийняли рішення це питання не виносити на найближчу сесію. До вивчення питання повернуться після Нового року. А до цього часу всі спеціалісти залишаються там, де і зараз. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.